Києва. Так. Приїхала 29 червня. Так. Да, я була, коли це все почалось. Ми з чоловіком бачили, як Путін оголосив спецоперацію. І буквально після того, як він це оголосив, за 10 хвилин ми почули за вікном вибухи. Ми почали збиратись, виїжджати, і, звісно, ну, спочатку поїхали на Західну Україну, але це було жахливо, страшно дуже, паніка. Ну, і це нереально на це дивитись. Я працювала моделлю. Да. Тут я поки що тільки приїхала, і я поки немає агенції. Можемо обмінятись контактами, да. Тут в мене, звісно, є моя материнська агенція в Україні, також я працювала в Європі багато, і мені для початку треба тут отримати work permission, security number, і тільки після цього я вже через свого агента зможу знаходити собі агенцію, бо, ну, зрозуміло, що без work permission я не зможу тут офіційно працювати. Звісно, я роблю свій контент на Інстаграмі, TikTok поки ні. Я танцюю, але тут так спеціально, але цим не займаюся. Тобто, чи якщо є якісь спортивні, так. Можу написати чи сказати? Ольха Холодова. Да, але тільки не пам'ятаю, я подивлюсь і... Зараз. Галинку. O-L-H-A H-O-L-O-D-O-V-A. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Як ти думаєш, чого ми можемо досягти сьогоднішнього мероприятия? Я думаю, що, знаєте, лишній раз звернути увагу до не то, що проблеми, а катастрофи в країні нашій не буває, не може бути лишнім. Я думаю, що саме тут, на цій землі, це, ну, велика підтримка. Дякую. Що ти можеш своїм голосом зробити Україну? Як твій голос може допомогти? Я буду намагатися щось якось розвиватись в цій країні, зокрема, і підтримкою робити, можливо, якийсь симбіоз україномовний, англомовний, знаєте, мікс робити, так. Ти роботу здесь ищеш, так? Звичайно, так. Преподавати пісню, преподавати українську мову. Так, так, що, так. Що ти можеш робити? Ну, зокрема, я можу викладати і викладаю частково вже як викладач вокалу, тобто естрадний вокал. Ось це є частина також. Ну, ти ще ж як виступати в там Бродвей? Да, але я шукаю, зокрема, я хочу Бродвей такий от. Ну, тобто трошки вище мати левел, ніж просто ресторани. Ось. Який Instagram, як тебе знайти? Міс Шаніс. Скажіть, коли? Я спою і тоді припів вместе. Без репа. Да, да, да. Там своє. Если что, подскажешь, что вам? И припев. Нет. А, окей. Окей? Окей, да, хорошо. Без припева слов. Да. Okay. Да. Simple word, seven letters for some of us.
It really matters, writing with blood in history's book. Freedom wiping spin under my skin. Freedom is river, freedom is flow, freedom is fever. In the midst of cold, that's what we're living. That's what we're living for. That's what we're living. That's what we're living for. Freedom is river. Freedom is flow. Is flow. Freedom is fever. In the midst of cold, freedom. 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 It's all right. Good. В Украине? С Киева. Да. Как давно вы приехали? Ну, уже практически 4 года. 4 года? Да. Лучше на українському? Так. Да. Тому що я не можу залишатись просто вдома і робити абсолютно нічого. Я хочу, щоб весь світ знав про те, що відбувається в моїй рідній країні, про те, що мої батьки, мої друзі зараз знаходяться в небезпеці і Росія здійснює терор. Як ти думаєш, протест може допомогти Україні? Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми таким чином не даємо світу забувати, що відбувається в Україні, тому що зараз новини про Україну – це не найголовніші новини, на жаль, у світі. Люди звикли до цього, до того, що в Україні вбивають дітей, невинних людей. Тому такі збори, вони допомагають всім людям зрозуміти, що відбувається. Я навчаюсь, я здобуваю освіту Master of Business Administration. А в Вірджинії я буду переїжджати, так. Через соціальні мережі. Інстаграм. І, до речі, я хочу... Да, в мене є Кейт Гомелюк. Я можу написати. Я можу ще сказати те, що я дуже обурена тим, що зараз відбувається в соціальних мережах, тому що я помітила, що зараз в Інстаграмі, в Фейсбуці мережа просто блокує пости, блокує хештеги, і таким чином величезний канал, як можна достукатись до людей і показати, що відбувається, він блокується. Тому це ще одна з причин, чому люди повинні виходити на вулиці для того, щоб показати, що насправді відбувається. Пожалуйста. Ольга. Ольга, ти вже тут 10 років, а ти все одно прийшла підтримати Україну. Чому? Звичайно, завжди. Патріотка назавжди. Що ти думаєш, ми сьогодні досягли сьогоднішній процес? Ми багато чого досягли і, звичайно, тільки вперед. І ми переможемо. Безумовно. Що тобі все показало? Енергія, Україна, Нью-Йорк. Такі протести, що заміняють? Звичайно, звичайно. Україні потрібна підтримка з кожного куточку країни, з кожного куточку світу, звичайно. Ці протести дуже допомагають. У тебе є інстаграм? Ні, нема. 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 А що ти зробиш? Нерухомість. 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 Ну, українську вивчайте. Real estate. Okay, real estate. Real estate. Real estate.
Вы на виктим? Вы на виктим? Тиждень назад. У нас в місті більш-менш спокійно, взагалом, то кожен день десь щось взривається, гинуть люди, діти. Це дуже важко. Хочеться якось зупинити Росію в кінці кінців. Тому що її, мабуть, раніше потрібно було зупинити. Це все затягнулося. Люди, мабуть, якось не до кінця розуміють. Можливо, не підтримують. Я навіть не знаю, як. Просто це... Я не знаю навіть, що сказати. Це важко. Важко жити з такими сусідами, які, для яких нема нічого святого взагалі. Вони не цінують своє життя, відповідно, вони не цінують і наше життя. Я думаю, моя думка, що Росія повинна розпатися на маленькі держави, тоді вона не зможе нікому зашкодити. Це моя особиста думка. По-іншому ніяк. Да. Світланка СМ. Hey. United Nations. Please meet His Excellency Ambassador Andris Grigoviches. What it is to restore freedom. My nation knows very well that freedom, independence, it's not a present. It's not a mercy. It's not a gift. We have fought for freedom, independence. We have shed tears, blood, and sweat for multiple generations. Microphone closer. And we know very, very well.
a common, ruthless, heartless thief. I am standing with my Ukrainian brothers and sisters who suffered the most today. My friend's family fled from Kyiv. They didn't know if they could make it to Poland. They successfully did. One of her family members found a Russian soldier in cover as a Ukrainian soldier marking the ground for missiles to hit their neighborhood. Another friend had her house completely bombed. Some of my friends fled Odessa. All the places I've been to them, and they just don't exist anymore. Home is important for me. I think it's important for all of us Eastern Europeans. And we deserve home without being scared to go back to it. Without the fear of genocide and terror. Freedom for all. Power to the people. Slava Ukraine! Becoming very emotional. And I know that we're all humans. We all have emotions. And that is the thing that probably makes us stand maybe a bit higher than all the other species in the world, but that's not the topic. But again, yes, a lot of things have become... Я не знаю, всю жизнь, но я думаю, давно. Ну, не знаю, две дети с нами.